вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головні події на цю годину далі у випуску. Не треба шастати. Від сьогодні Україна запровадила візовий режим для росіян. У Дніпрі жителі виготовляють одяг, бронежилети та підзарядники для ЗСУ. Нерест закінчився, рибалити знову можна. На Дніпропетровщині зняли риболовне табу. Кулінарний фронт. Культуру приготування українського борщу внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Про це та інше більш детально. Не треба шастать. Від сьогодні Україна запровадила візовий режим для росіян. Вони зможуть оформити необхідні для в'їзду документи у візових центрах Москви, Санкт-Петербурга, Єкатеринбурга, Калінінграда та ще декількох російських міст. Однак навіть наявність візи не гарантує перетин українського кордону. Остаточне рішення прийматимуть прикордонники на КПП. Як пояснюють у Держприкордонслужбі України, будь-який росіянин не зможе приїхати просто так. Крім необхідних документів, знадобиться запрошення приймаючої сторони та достатня кількість коштів на рахунках. В еквіваленті на українські гроші – понад 50 тисяч гривень. Не зможуть перетнути українсько-російський кордон люди із санкційних списків і ті, хто загрожує національній безпеці країни. За прикладом Ізраїлю, президент Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією змушує змінювати правила призову на строкову службу до українського війська. Він пропонує перевести українську армію на ізраїльську модель. Там чоловіки проходять обов'язкову службу 30 місяців, жінки – 12 місяців. Ба більше, майбутні студенти спершу служать в армії, а вже потім вступають до вишів. За словами Зеленського, ізраїльська модель розглядається як частина безпекових реформ. І додав, Україна не повернеться до старої системи комплектування ЗСУ та організації оборони країни. Запропоновану ідею обговорять з громадськістю. Водночас у Центрі протидії дезінформації спростували фейки про примусову мобілізацію жінок, що ширяться у мережі. Взяття жінок на облік стартує 1 жовтня 2022-го. Але це не мобілізація. У воєнний час жінок можуть взяти на військову службу та службу в резерві суто за контрактом і добровільно. Крім того, жінок з дітьми до 18 років не мобілізують. Поляки вже зібрали 1,5 мільйона злотих на Байрактар для України. Лічильник на сайті, де збирають кошти на безпілотник, наразі показує майже 1 700 000. Задонатили понад 16 тисяч людей. Нагадаємо, 28 червня польський журналіст Славомір Сіраковський запустив збір на бойовий безпілотник для ЗСУ, надихнувшись прикладом литовців та українців. Поляки планують набрати необхідні 22,5 мільйона злотих за 30 днів. Це буде п'ятий народний підсмажувач російських окупантів для ЗСУ. Павербанки, броніки, перископи та форма. Усе це для наших бійців виготовляють жителі Дніпра. Шукають матеріали, збирають донати, а потім ще й самі створюють вироби. Як це відбувається і чи все їм вдається? Наші журналісти поспостерігали за процесом. Ось так обережними рухами Тетяна строчить на машинці ковтину військовому. Основа – трикотаж. Кабешний. Зараз я втачиваю мову. Скільки ж разів за останні 3 місяці їй довелося повторити цей процес, вже навіть і не пригадає, каже жінка. І хоча раніше ніколи таким не займалась, тепер у цій справі наче риба у воді. Воєнна тема – це наша. Що ми тільки не шили. Цьому нас життя не готувала, але ми всьому навчилися і, слава Богу, наші воєнні одягти. Одяг для військових майстрині шиють в ательє пані Вікторії. Вона ж ділиться, як зібрати повний комплект. На плітановську уходить один день, на розгрузку один день і на пошив убокса, от такого воєнного, це теж уходить один день. Та часу, запевняє керівниця, не шкода. Головне, що є матеріали. Усе необхідне їм привозять волонтери, а майстрині шиють. За всіма стандартами. Руку, кажуть, набили. Для нас було спочатку немного так страшновато, вийде ли у нас шити такі серйозні ізделі. Спочатку було дуже тяжело, руки боліли, ногті пощосували. Ну, це все ерунда, тому що ми всі знаємо, яка у нас ціль. А це неподалік від ательє, склад у підвалі будинку. Тут екскурсію нам проводить волонтер Владислав Мар'єнко. Він каже, чого тільки немає в цьому приміщенні для військових. І кишені для гранат, і підсумки, і навіть павербанки. Тобто вони мають обладнані фонариками,
то есть, которые дают возможность в случае там, необходимости где-то подсветить. А ще показує тримачі для телефонів, а також перископи. То есть, средства, которые позволяют из-за угла, либо с окопа просматривать противника. Та найголовніше, що виготовляють дніпряни для бійців – бронежилети. Для їхнього виробництва, кажуть, спеціально підшукують метал і фахівців. Матеріал ісходний требує достатньо серйозної обробки специфічної, і до цього приходиться привлекати професіоналів, тому як це дуже відповідальне ізделля. Тож хлопці, так само, як і дівчата, кажуть, захищатимуть своїми виробами наших бійців, доки ті боронять нас на полі бою. І так до самої перемоги. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Поки одні допомагають, інші наживаються. Півмільйона гривень на життях захисників мав заробити псевдоволонтер. СБУ викрила у Дніпрі чоловіка, який втерся в довіру до керівника одного з благодійних фондів, став його представником на Дніпропетровщині і торгував гуманітаркою для військових. Організація спеціалізувалася на імпорті спорядження. В одному з останніх вантажів були бронежилети 4-го класу захисту з полегшеними пластинами. Амуніцію безоплатно передали фонду для подальшої передачі військових. Та шахрай вирішив нажитися. Розмістив оголошення про продаж елітних бронежилетів у закритих групах в інтернеті. Зловмисника затримали на гарячому, коли той намагався збагрити спорядження підставним покупцям. 16 бронежилетів він оцінив у більш ніж півмільйона гривень. Наразі в рамках відкритого кримінального провадження ділку повідомлено про підозру за частиною 3 статті 201 прим. 2 «Незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 7 років з конфіскацією майна. Продукти, засоби гігієни та медикаменти. Отримати все можна на сайті «Є.Допомога». Всі небайдужі до чужого горя заходять на платформу і шукають тих, кого зможуть підтримати. Алгоритм отримання гуманітарки простий. Треба зареєструватися на платформі та залишити заявку на допомогу. Заявка в два кроки – заповнити анкету і обрати категорію товарів. Зазначимо, заявка може містити декілька замовлень – на ліки, продукти, одяг. Після замовлення вона переміститься у вкладку «Очікую допомоги». Коли благодійник обере заявку, замовнику прийде електронний код на придбання товарів або йому зателефонують з кол-центру для уточнення інформації. Потім передають контакт небайдужому. У Покровській громаді на Дніпропетровщині в одному з терцентрів соціального обслуговування продовжують надавати допомогу тим, хто її потребує. Щоденно за продовольчими наборами сюди звертаються до 200 людей, як місцевих, так і переселенців. Продукти доставляють і адресно тим, хто не може забрати їх самотужки. За потреби соцпрацівники допомагають людям зробити закупки, приготувати вдома їжу, прибратися, сплатити за комунальні послуги або ж просто поговорити. Окрім того, при центрі соцобслуговування працюють кілька гуртків. Є групові заняття для людей з інвалідністю, а також хор, до якого вже доєднались кілька переселенців. Усі гуртки та допомога безкоштовні. Обращалися за допомогою вже неодноразово. Сьогодні ми вже второй раз отримали допомогу. Перший раз, коли допомогу ми отримали, це був і продуктовий набор, і средства личної гігієни. Сьогодні знову повторно обратились, нам допомогли, продуктовий набор. Крім обслуговування наших підопічних, яких на сьогоднішній день біля 400 осіб, у нас ще внутрішньо переміщені особи, яких понад 2 тисячі. Це допомога входить чечевіця, горох, макарони, мука, м'ясо куріне, консерва рибна. Мінреінтеграції запровадило додатковий номер гарячої лінії для громадян, які перебувають за кордоном або знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Якщо у вас відсутній мобільний зв'язок, а є лише доступ до інтернету, ви можете залишити повідомлення або зателефонувати через застосунки WhatsApp, Telegram або ж Viber за номером 096 078 84 33. Консультанти нададуть інформацію з гуманітарних питань про отримання статусу переселенця та виїзд за тимчасово окупованих територій до України. Це стосується й українців, яких примусово вивезли до Росії. Гаряча лінія цілодобова.
Двері Моніки із серіалу «Друзі», казкова платформа «Гаррі Поттера» та навіть бородянська шафа з півником. Майстриня із Дніпра створює мініатюри з полімерної глини. У доробку жінки уже сотні робіт. Вони знані на весь світ. Нині родзинка колекції вціліла славнозвісна кухонна шафка, що тримається. Як народжуються мінітворіння – далі в сюжеті. Професійно створювати мініатюри Юлія почала ще 12 років тому. Спочатку це були кавові дерева та панно. Потім вирішила створювати повноцінні мініатюри. До війни популярною роботою були двері Моніки із серіалу «Друзі». Та з початком війни мистецький приціл змінився. Я не могла її робити спочатку, тому що у мене була страх. Скажімо так, я боялася, по-перше, що люди скажуть, що це, заробляєш на цьому. Але коли шафу зняли, коли її передали в музей, так, я почала читати, я багато прочитала про цю історію саме. Головне, що власниця квартири, власниця цієї шафи, вона жива. Ба більше, люди самі стали просити майстриню закарбувати сторінки війни в мініатюрах. Це символ. Для людей, для України це стало символом незламності, так, стійкості. Мініатюра – точна копія кухонної стіни розбомбленої багатоповерхівки в Бородянці. Після звільнення населеного пункту світ облетіло ось це фото. На ньому зруйнований дім і майже неторкана кухонна шафка із посудом. Уважні глядачі побачили на ній куманець у вигляді півника Васильківського заводу «Майоліки». Шафка породила меми та стала одним із символів незламності українців. Я взяла собі основу, яка мені потрібна, і до цього масштабу зменшила фотографію, орієнтувалася саме по шафі. Я взяла, знайшла у продажу такого плана меблі і взяла, переписала їх розмір і від цього відштовхуючись, зменшила шафу до потрібного. Тобто вона повністю масштабірована, зменшена. Поки Юлія майструє легендарну шафу, у сусідній кімнаті 8-річний Андрій створює діорами моделей машин. Син перейняв творчий хист мами. Це ЗАЗ-968 «Запорожець». Макети машин з підручних матеріалів. У хіти йде все, каже хлопець. Матеріали, палітурний картон, іноді дерево, колеса з конструктора. Іноді кришки. У колекції хлопчика вже 13 автівок. Ще більше роздав друзям та знайомим, бо й вони хочуть мати незвичайний автомобіль у колекції. Та якщо Андрійко майструє для душі, то мама завдяки своєму хобі заробляє. Лише легендарних шафок вже змайструвала з десяток. Вони поїхали до нових господарів, у тому числі і за кордон. Частину виручених коштів від продажу своїх мініатюр Юлія перераховує на потреби наших захисників. У планах створювати інші мініатюри за мотивами війни. Та карти жінка поки не розкриває. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Екологічна утилізація шин. У Дніпрі на одному з підприємств переробляють автомобільні шини за європейською технологією. Нерідко, кажуть в міському департаменті екологічної політики, дніпряни використовують на своїх підвір'ях шини в якості декору. А це небезпечно. І через токсичність резини, і через пожежну небезпеку. У Дніпрі є спеціальні місця, куди мешканці мають зносити шини. Потім колеса забирають комунальники та відправляють на утилізацію. Щоб збути накопичені шини, звертайтесь на гарячу лінію мерії. Та незабаром нинішній принцип переробки витіснить інший. Називається він «забруднювач платить». І коли він запрацює, утилізація відбуватиметься коштом виробника шин. Наше підприємство збирає БУ шини, привозимо на завод, сортируємо, перерабатуємо в чіпсу. Затем це чіпса перерабатується в резинову кружку, металокорд. И текстиль, по сути, является безотходным, екологічно чистим, тому як нет вибросів у нас ніяких. Виробники продукції, яка підлягає обов'язковій утилізації, тари, пакування або таких розходних матеріалів, вони будуть відповідати за цю продукцію, яка була ними вироблена, та вони будуть відповідати за її кінцеву утилізацію. І от шини – це дуже важлива тема, що немає закону саме про переробку шин, але ми вже на путі європейського підходу до цієї віда продукції.
Нераст закінчився, рибалити знову можна. На Дніпропетровщині заборона тривала з 11 квітня. За цей час рейдові групи здійснили майже 500 перевірок, зафіксували 384 порушення. Та тепер риболовне табу знято. У безпечних районах області можна рибалити, але лише з берега. На воду виходити будь-то на лодках, каяках чи байдарках й досі заборонено. Задля безпеки людей. Про це у прес-центрі відкритого розказав Василь Волков, начальник обласного управління Держагентства рибного господарства. На сьогоднішній день є такий наказ, де забороняє і прогулочні, і всі ці питання. Я думаю, що на сайті їх теж обласної адміністрації є, ми викидали, люди ознайомлюються. Тобто на сьогоднішній день є чуть-чуть обмеження в цьому плані. А люди на одну удочку там буває, сидять, на сьогоднішній день ніяких питань немає. Тільки заборонено виход на водойма на човнах. Кібервійська. Уже цього літа українці зможуть безоплатно опанувати професію у сфері IT. Мінцифри спільно з партнерами запустили проєкт IT Generation. У такий спосіб хочуть підняти економіку країни. Зараз чимало спеціалістів змінили ноутбуки на автомати і героїчно захищають нашу державу. Тому вкрай необхідні нові бійці інформаційного фронту. У липні стартує набір шкіл, які прагнуть долучитися до проєкту. А в серпні можна буде подати заявку та долучитися до навчання. Подати заявку зможуть українці від 21 до 60 років без освіти та досвіду роботи в IT. Вакантних місць – 60 тисяч. Опанувати можна один з 11 напрямів – блокчейн, Java, дизайн та інші. Вибір за вами. В усіх школах Дніпропетровщини фінішував навчальний рік. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки обласної військової адміністрації. Коли завершувати навчальний рік, кожна школа вирішувала самостійно. Деякі пішли на канікули наприкінці травня, в інших уроки продовжувалися до кінця червня. Нині вже усі 834 школи на літньому відпочинку. Це майже 310 тисяч учнів. Цьогоріч в області 18 тисяч випускників. Попри війну, в українських абітурієнтів гаряча пора. Навчальні заклади вже розпочали прийом документів для вступу. Зокрема, жителі з особливо небезпечних та тимчасово окупованих територій, примусово депортовані в Росію чи Білорусь, можуть вступити до українських фахових коледжів. Їх прийматимуть на навчання через електронний кабінет вступника. Як вступити до Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури, у студії відкритого розкаже його директорка Інна Руткевич. Вітаю, Інно. Доброго дня. Розкажіть, як цьогоріч проходитиме вступна кампанія в мистецько-художній коледж? Вступна кампанія проходить за дещо спрощеною процедурою. Всі подання документів, всі екзамени складаємо онлайн в режимі. І ми маємо можливість зарахувати за всі спеціальності нашого Дніпро арт-коледжа, або, як студенти кажуть, арт-коледж Дніпро. Це театральне відділення, відділення акторської майстерності, відділення режисури масових заходів, графічний дизайн, образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво та Петриківка, естрадний вокал, народний вокал, естрадні інструменти, народні інструменти, бібліотечна справа, там менеджмент соціокультурної діяльності або івент-менеджмент, як це раніше називалося у системі вищої освіти. Скільки вступників зможете прийняти? Стільки, скільки буде конкурс нам дозволяти, але от за ліцензійним обсягом на всі ці спеціальності десь 230 чоловік. Які новації вступу в коледжі 2022? Новації тільки ті, що режим повністю нам COVID дав такий гарний тренінг. Ми напрацювали повністю удосконалений режим онлайн спілкування з абітурієнтами. Ми провели ряд онлайн-консультацій, надали всю необхідну інформацію. І от в цьому році є шанс для тих, хто навчається, хоче навчатися, на кошти держави, тобто з регіональним замовленням, на заочних відділеннях. У нас традиційно заочні відділення – це була вже останні роки контрактна форма оплати. А зараз ті, хто закінчив 11 класів і працює, можливо, вже десь за фахом, але хоче отримати освіту, свого часу не встиг фахову, то в цьому році без ЗНО, за іспитом коротким у коледжі, це комплексний іспит, можна отримати
освіту за напрямками: бібліотечна справа, маємо 10 місць, та за надзвичайно актуальним напрямком сьогодні — менеджмент соціокультурної діяльності. От в цьому році це нова спеціальність. Ми в цьому році здійснили перший випуск її заочного також відділення. Ви знаєте, маємо надзвичайно такі продуктивні відгуки. Я хочу зазначити, що цьогоріч всі наші навчальні програми, вони скоординовані з європейською нормою кредитів. Тобто ми цей рік, от на педагогічній останній раді онлайн, яка відбулася, все затвердили, що стосується нових програм. Вони входять з наступного року і в силу. І багато є кредитів, котрі такі європеїзовані. Наприклад, поглиблена англійська, повністю всі роки навчання на тому ж менеджменті, на бібліотечній справі. Тобто люди отримують не лише фах, але й знання мови, що надзвичайно актуально. Ви сказали, кредитна програма. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Кредитні програми – це кількість годин за певною дисципліною, котра зараз корелюється з європейськими закладами освіти. Які форми навчання передбачені в коледжі взагалі? Є очна і заочна форми навчання, але заочна лише на бібліотечній та на менеджменті, а остання очна. Але навчатимося перший семестр плануємо онлайн з подальшим виходом в традиційну форму офлайн-навчання. Хочу сказати, що в разі офлайн-навчання ми передбачили тимчасові укриття там, де ми навчаємося, і вони обстежені нашими працівниками служби з надзвичайних ситуацій, маємо їх рекомендації щодо того, як повинно бути організоване тимчасове укриття, є запаси технічної води, питної води, і, власне, у разі необхідності можна спуститися в тимчасове приміщення, або навіть, якщо будуть нам такі рекомендації нашого міністерства, саме там і будуть відбуватися заняття. Дякую за ваші відповіді. А я нагадую, гостею новин відкритого була директорка Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури Інна Руткевич. Говорили про особливості вступної кампанії 2022. Навіть попри війну, наші спортсмени серед перших у світі. Українська збірна здобула 14 медалей на чемпіонаті Європи з карате, який проходив у Болгарії. Від жовто-блакитних було 24 учасники. Ті, хто на час бойових дій виїхали з країни, тренувалися онлайн. Інші ж каратисти відвідували заняття у Дніпрі. Тренуватися достатньо відповідально, тому що ти розумієш, що це діти, це їх життя, і потрібно бути дуже внимательним, осторожним і реагувати на все. Один із учасників – Ілля Затівахін. У поєдинку він здобув бронзу. Однак його тренер каже, до найкращого результату хлопцю не вистачило лише техніки виконання. Утім, виступ був сильним. Я не боюся їхати. Я хочу продвигати свою сторону, щоб вона була все время першою. І як це должно зараз бути. Продемонструвати майстерність та грацію. У Кам'янському збірна команда з фігурного катання на роликах вирушає на Кубок світу. Змагання World Open найближчими днями у французькому місті Тулуза. Перед поїздкою з дівчатами та тренером зустрівся міський голова Андрій Білоусов. Він побажав їм успіху, вдалого виступу та нових досягнень. Як готуються до турніру фігуристки – далі в нашому сюжеті. Впевнені, зосереджені та граційні. У Кам'янському спортсменки з фігурного катання на роликах готуються до Кубку світу. Вже за кілька днів вони виборюватимуть перемогу для України у Франції. Я сподіваюся, що наші дівчата достойно представлять і наше місто, і українську збірну. До турніру фігуристки готуються наполегливо. Хочуть виступити на всі 100 на World Open. Змагання 6 по 10 липня у французькому місті Тулуза. Ми всі будемо вболювати, ми всі переживаємо за нашу команду, незважаючи на такий час, воєнний стан у стране, але ж ми постійно підтримували, все робили для того, щоб команда
готувалася, тренувалася, і всі умови для них були создані. Із собою на змагання беруть завзяття, впевненість та два прапори – України і рідного міста. Хочу подякувати за те, що в цей непростий час ви не втратили рішучість займатися спортом, за те, що прославляєте наше місто. І також хочу вам надати цей подарунковий сертифікат, який допоможе вам прийняти участь в цих змаганнях. І чекаємо вас з перемогою в нашому місті. Академія роликового спорту заснована у Кам'янському 5 років тому і стала першою в Україні. У спортивному доробку роликової команди – перемоги на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тому додати до скарбнички ще одну на Кубку світу – головна мета наших землячок. Дар'я Пшенична, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий». Борщ наш. Культуру приготування українського борщу внесено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Це питання розглядали 1 липня у Парижі на позачерговому засіданні міжурядового комітету з охорони нематеріальної культурної спадщини. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Перемога у війні за борщ офіційно українська. Скільки б росіяни не зазіхали на привласнення рецептури борщу, їм залишається тільки подавитися слиною. Українці сьогодні навіть під обстрілами примудряються варити борщ. А хто виїхав з України, у закордонних крамницях знаходить буряк та квасолю. Готують борщ і пригощають національною стравою іноземців, аби й вони відчули Україну на смак. Борщ тут є такою нашою коронною стравою, звичайно, і ми тут сусідів пригощаємо, словаків, яким дуже подобаються українські страви. Я в перший раз у житті саме тут приготувала борщ. І саме в Празі я відчуваю, що мені потрібно бути трішки більшою українкою, ніж я була до цього. Тому що тут живе дуже багато українців, дуже багато бачу закладів з борщами, дуже багато. Тому я відчуваю, що я повинна теж якось себе виражати як українка, тож мій перший борщ був тут, я сподіваюся, не останній. І корисна інформація наостанок. З 1 до 22 липня по буднях з 8 до 17 рух 17-го трамвая призупинять. У цей час він курсуватиме за маршрутом 7-го – від площі Старомостової до Транспортного університету. Усе через капремонт трамвайної колії по вулиці Миколи Руденка. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що продовжуєте дивитися «Відкритий». Ми мужня країна, Україна. We'll be right back.